радий представити гостя нашої студії Георгій Пересипко, юрист успішної країни, адвокат. Доброго ранку. Дякую вам, що ви з нами. Отже, якщо ми говоримо про вступну кампанію 2017, то в першу чергу хотілося б взагалі поговорити про те, хто має право цьогоріч вступити на бюджет, чи є якісь обмеження, і стосовно груп певних абітурієнтів, незахищених, так би мовити, цьогоріч, якісь пільги існують чи не існують, чи всі в рівних умовах? Да, конечно, в данном случае есть льготы. Ну, давайте по порядку. Первое. Министерство образования Украины утвердило правила приема в высшее учебное заведение в 2017 году. На основании этого документа и происходит прием в этом году, который имеет определенные отличия от прошлого года. Ну, например, самое такое отличие, которое оно не единственное, ну, например, если раньше в 16 году, в прошлом году мог человек подавать заявление в 15 высших учебных заведений, то теперь это число ограничено 9. Угу. И на 4 специальности. Я так розумію, що були вже такі спроби декілька років тому, пам'ятаю, здається, чи в 14-му, чи в 15-му, коли обмежували кількість для того, щоб абітурієнти чітко знали, куди вони хочуть вступати, де навчатися далі. Але, як бачу, показувала практика тоді, важкувато було визначитися, тому що все ж таки... Абсолютно правильно говорите, но в этом году сделали, на мой взгляд, очень интересный момент. Подавая заявление в 9 высших учебных заведений, кстати, оно будет подаваться в электронном виде, и уже вчера был первый день подачи таких заявлений, вот, там человек сам определяет приоритетность вузов. Например, самый для него приоритетный, он ставит цифру 1. Второй по приоритету 2. І так по убиваючи. Чи цей пріоритет не впливатиме потім на саму прийомну комісію? Тобто вони будуть бачити, що для студента це не в пріоритеті, і вони будуть тоді... Діло в тому, що йдуть прийомні комісії, йдуть по обозначеним самим абітурієнтам пріоритетам. Угу. Тобто спочатку розглядається перший пріоритет, якщо він не проходить, другий, ну і так далі. Я зрозумів. Тобто все в порядку, скажімо так, такої черги пріоритетної, ну і, звичайно, ще результатів ЗНО. Так, да, це, звісно, ну, саме головне, що абітурієнт сам определяє вот эти пріоритети. Угу. Тобто цьогоріч вже, скажімо так, прислуховується до думки абітурієнта, де ж він хотів би все ж таки проходити навчання. Ну, в принципі, так, да, і раніше теж. Вчора був перший день, коли можна було подати електронні заяви, вступна кампанія в Україні 2017 триватиме в який період, з якого по яку? Ну, часу? Правильно ви сказали, вчора вже почали і до 26 числа цього місяця буде продовжатися. Єдине, що у мене інформація із радіо, будемо вважати, що вона достовірна, так от вчора електронна система дала збой. Ну, понятно, первый день всі ломанулись. Совершенно верно, совершенно верно. Я надеюсь, что это будет устранено, и дальше, я думаю, пойдет все в порядке. Так, дійсно, кожного року були проблеми в цьому плані доступів, саме із цього приводу і розвантажували, тобто на Херсон відповідає за Миколаїв, Херсон, Одеса окремо ще, тобто є певні регіональні ще відділення, які дають розвантажити, можливість цей сайт. Якщо говоримо про подачу документів, цьогоріч це лише електронні форми, що на денну, що на заочну форму. Як бути з цими електронними заявами? Тому що якщо там помилка, знаю якісь її особливості, то вже повернути не можна заяву. Є тут нюанс. Давайте я спочатку вам відповім на счет помилки, а потім ми повернемося до першої частини вашого питання на счет подачі. Значить, якщо допустив абітурієнт ошибку в електронному заявленні і оно еще не зарегистрировано в высшем учебном заведении, он может его отозвать и подать новое вместо него. Но если оно уже зарегистрировано в высшем учебном заведении, у него только вариант его отозвать, но дальше он уже права не имеет подавать новое. В той самой высшей навчальной заклад? Вообще, все. Уже. Взагалі? Да. Угу. То есть, поэтому... Тут треба бути уважним. Уже, да, уже, так сказать... То, що нужно бути внимательним, це однозначно. Ну, в даному случаї вот так вот. По правилам. Тобто, по суті, за однієї помилки можна позбутися того шансу бути цьогоріч студентом якогось вищого навчального закладу. Можна лишитися 1/9 частини. Ага, я зрозумів. Тобто саме цього вищого навчального закладу. Тобто, це потрібно вже ухитритися, зробити во всіх 9 заявленнях ошибку.
которое уже неисправимо. И если кто-то так сделает, ну тогда будет так. Стосовно цієї помилки, її виправити потім вже ніяк не можна буде, після того, як людина вже пройшла, наприклад, у рейтингові, не помічала цю помилку, вона вже в будь-якому випадку буде. Я зрозумів. А тепер стосовно цієї вступної кампанії, також, щоб хотілося поговорити, це іще одне нововведення – коефіцієнти. Їх цьогоріч три. Що це взагалі за коефіцієнти, навіщо їх вводять, чим це допомагає вступній кампанії та і взагалі абітурієнтам? Ну, я считаю, это мое личное мнение, что, в общем-то, система коэффициентов, она разумна по своей основе. Значит, их действительно три, вы правильно сказали. Первый коэффициент, это касается той профессии, которую выбирают. Значит, коэффициенты все идут повышающие, кроме одного, я к нему чуть позже о нем скажу. Значит, коэффициенты повышающие в каком плане? Если человек поступает, ну, например, юрист, экономист и так далее, у него нет этого коэффициента. То есть, сколько он баллов набрал, то все его. Если человек поступает на те специальности, которые сейчас для государства востребованы и нужны, это, например, естественная геология там, и так далее, там идет повышающий коэффициент. И если это специальности, связанные, ну, например, там, сельским хозяйством и так далее, тоже идет повышающий коэффициент. Как взагалі працює коэффициент, то чем он помогает? Ну, количество баллов, которые человек набрал, абитуриент, они умножаются на этот коэффициент, поскольку он 1,003, то вот на эти 3% у него эти баллы будут повышаться. Это, так сказать, по специальности. Теперь региональный коэффициент. Что такое региональный коэффициент? Это коэффициент по регионам. Так вот, я упомянул, что один коэффициент, который не будет повышаться, это вузы города Киева. То есть берется по регионам. То есть хотят развантажить киевские вышки? Совершенно верно. То есть там человек не получит этого повышающего. Значит, четыре региона, это Львов, Харьков, Одесса и, по памяти, Киев, Харьков, Одесса и Днепр. Вот. Там есть повышающий коэффициент 1,01. Все остальные имеют 1,02. А вот вузы, которые Донецкой и Луганской области, или те вузы, которые переместились оттуда, имеют 1,03. То есть это государство таким образом по регионам регулирует для того, чтобы люди поступали в вузы, которые ближе к их месту постоянного проживания. То есть с проблемой студентской миграции хотят все ж таки разобраться уже. Да. Ну и последний коэффициент – это так называемый сельский. То есть, все-таки не секрет, что обучение в городах, особенно в крупных городах, особенно в специальных школах и классах, может быть по качеству выше, чем в сельской местности. Поэтому, чтобы создать более адекватные условия, то там есть повышающий 1,03, это для сельских жителей. Притом не просто из Киева приехал, прописался, выписался. Нет, нужно закончить там сельскую школу, нужно получить там аттестат о среднем образовании, и тогда вот этот коэффициент. Если мы говорим про эти коэффициенты, их, скажем так, нараховывают, на них множат в электронной системе? То... Да. Чи это уже выше? Нет. Там исключен, так сказать, участие человека для того, чтобы ошибок не произошло и так далее. Все это вводится, и потом машина считает и выдает результат. Тобто это автоматка. Але из автоматкою цьогоріч еще одна проблема виникла, это объемы бюджетных мест у вищих навчальних закладах. Проблема в тому, що деякі в ВНЗ ще навіть не знають, який в них буде об'єм тих бюджетних місць, і відповідно вони зараз набирають заяви, але не знають, що можуть запропонувати абітурієнтам. Ну, ви як делікатний чек сказали, делікатно некоторі не знають. Я би більше смілее сказав, многі не знають ще. Но во всей этой истории нормальный человек старается найти что-то хорошее. Так вот, хорошее
вузам дано право при наличии большого количества абитуриентов с хорошим высоким баллом, дано право увеличивать число бюджетных мест на 10%, до 10%. Вот это хороший момент в этой истории. Чи не дестабілізується ця ситуація із регіонами, наприклад? Знову ж таки, беремо той самий Київ, Дніпро, Львів, туди, де всі мріють, там Одеса, всі мріють в цих містах навчатися, а потім і залишитися працювати. Відповідно, в них і коефіцієнт вище, тому що, дивіться, яка ситуація. У них коефіцієнт ми множимо на 1,01, так? Тобто, по суті, це найкращі абітурієнти, які набрали найбільше балів, вони там конкурентно спроможні. І зараз виходить, якщо ще й 10% їм набрати більше, то це якраз у регіоні вони забирають. Ну, опять-таки, все-таки принцип справедливості, я вважаю, должен бути. Якщо людина по своїм балам, я хочу упомянути буквально на несколько секунд. Я в свое время проходил стажировку в Соединенных Штатах Америки, так мне понравилась их система. Вот у нас ЗНО проводится в определенный период, у них в течение, вот абсолютно в течение года, ты официально обращаешься на сайт, что ты хочешь сдавать, ну назовем как у нас, ЗНО, вот, тебя регистрируют и ты его сдаешь. Это действует на год. А потом ты уже отслеживаешь, уже зная свои баллы, куда ты можешь поступить и гарантированно пройти учиться. Вот таким вот образом. Поэтому кто, извините, вуз, который имеет мировой рейтинг, ну, наверное, к нему поступают более подготовленные студенты и проходят между собой конкурс. В цьому і весь принцип конкуренції. Да. Так, будемо сподіватися, що реально цьогоріч абітурієнти, які того заслуговують, які набрали величезну кількість балів, та й мають високий рівень знань, все ж таки вступлять на бюджетну форму навчання. І якщо ж ні, то в будь-якому випадку сумувати не варто. 5 років навчання для вас будуть неймовірними, про це думайте і пам'ятайте. Найголовніше потім знайти хорошу роботу. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Спасибо. Будемо сподіватися, що дійсно в абітурієнтів все буде добре. Пам'ятайте, друзі, будьте обачні під час заповнення електронної форми. Ну і не проспіть дати подачі заявок для того, щоб 1 вересня вже бути студентом.